У «Слуги народу» новий голова. Спікер парламенту Дмитро Разумков склав повноваження лідера партії. Сьогодні ж на з'їзді провладної політсили обрали нового його заступника. Хто очолив партію, знає Даніл Снісар. Потрапити до виставкового комплексу «Парковий» учасникам з'їзду партії «Слуга народу» вдалося не відразу. Перед входом вже зранку кілька десятків людей із плакатами і гучномовцями. Пікетують представники малого та середнього бізнесу. Прийшли вимагати скасування законів про використання касових апаратів, які підписав президент. Сам Володимир Зеленський на зустріч до своїх політичних компаньйонів не приїхав, тож збори стартували з виступу спікера парламенту, останнього в ролі лідера партії. Ми розглянули 272 закони. Законопроекти і прийняли 77. Сьогодні дуже часто я повторюю фразу, що раніше такого не було. І я впевнений, що ми і повинні продовжувати цей тренд, але в позитивному сенсі. Щоб всі могли сказати, такого раніше не було. Дмитро Разумков склав повноваження голови політсили. Посада спікера, мовляв, забирає час, який потрібен для вдосконалення партії. Новим керівником «Слуги народу» делегати одностайно вибрали нардепа Олександра Корнієнка. Серед цілей на партійній посаді він наголошує на пошуках нової еліти, продовженні перезавантаження влади. Не оминає політики найболючішої для українців теми повернення миру на Донбасі. Це завершення перезавантаження влади, створення нової якості політики на місцевому рівні. Друге, це якісно новий підхід до партійного будівництва. А якщо говорити про ситуацію з конфліктом, то, звісно, це путь дипломатичного рішення. Підтримати в питанні повернення миру обіцяють і представники Європарламенту, яких запросили на з'їзд. Ви стали прикладом в 21 веці в Європі, що за свої цінності, за свої убеждения надо бороться. Я поддерживаю усилия по нормализации и те решения, которые могут привести к мирному решению этого вопроса, конечно, являются приоритетными. Чи встигнуть у партії реалізувати задумане, питання риторичне. Адже Верховна Рада може і не допрацювати до кінця своєї каденції. Про це журналістам розказав Давид Арахамія. Глава фракції «Слуга народу» при цьому обмовився, що за його відчуттям та інтуїцією, вирогідність цього відсотків 75. Є багато спроб зупинити адженду, цю повістку роботи партії, да, і фракції в парламенті. І я розумію, що є така атака, в якої немає одного замовника, що є просто ситуативний союз багатьох людей. Вона сильна позиція тільки завдяки тому, що позаду в нас є 254 депутати. Якщо в нас буде 220, все. А поки що провладні нардепи планують зміни до антикорупційного законодавства. Щоб під дію тих законів потрапили не тільки сьогоднішні депутати, а й кандидати в народні обранці. Даніл Снісар, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер».